Бог з ними, з тими курми. Йду зараз на огород, накопаю косатої моркви. Десь там Ліна в прошлий год оставила в себе на огороді морковочку. Десь там вона єсть. Попытаемся накопать. Взяла вила, взяла тазик и пошли. Наверное, о, не, не промерзла земля. Не промерзла. Там морозів таких сильных у нас не было. Було тут трошки поморозило, там мінус 10, мінус 15. І все, і попустило. І така температура в кінець 18-го года, в общем, декабрі. Температура не дуже морозна. І сніг, то було, то не було. Ну, хто являються жителями юга України, а то есть Николаївської області, де я проживаю, город Первомайськ. Ну, погодка вам знакома, яка була в кінці 18-го года. Морковка должна быть сочна в землі. Есть в мене в кагаті морква, яка скармлюється от перепелам, корм дається, і кроликам. Так, есть і в сітці в підвалі теж морковка, теж є. А зараз хочемо ми зробити салат для себе кушати. І я думаю, накопаю свіженько, тому що та вже закінчилась. Зараз будемо пробувати вместе з вами. Опа! Так, вила. Так, зараз будемо дивитися. Ну да, зверху та земля чуть-чуть чувствується, що кора не зовсім, вже вона і м'яка. Вила пройдуть. Вила пройшли, як по маслу. Зараз це все виворачуємо і дивимося. А сьогодні число яке? Сьогодні четвер. Четвер, по-моєму, 3 января. Ох! Ух, от наша красавица. Морква сочна. І от так я накопаю чуть-чуть. Приблизительно, якщо мені там на салати или квасить капусточку, значить я можу чуть більше накопати. От якщо мені там десь по кухні готовить, значить я можу чуть менше накопати. Переберу її, деяка меленька уходить. Кролікам можна, кроличкам. Вот, а де така гарненька, значить її ставлю в пакетик. І в пакетику, или в ящик холодильника можна поставити, или в кладовочки на низу в ящичку, де стоять овощі, картошка, бурячок. І буквально там пускай на недільку, примерно так, да? Якщо, конечно, вже промерзла земля, знаєш, де беремо? Беремо в підвалі. Или ту, що в кагаті відкрита. Тоже кагат кожен раз рипати не будеш. Набрала, наприклад, у мішок кормового буряка. І все. І дається кролям. Зараз будемо дивитися на цю морковку. Вот. Вот така морковка. Сочна, вкусна. І от хорошо і соки робити. Є кабак, тиква кормова. Не кормова, ну така тиква, щоб кашу варити. От зараз бачимо, наскільки промерзла ця земля. Це просто прихватило морозом із-за того, що влажність. І все. От так. Морква не мерзла. Я прийду вдома, помию її, розламаю і покажу вам. Ворони каркають, переміна погоди буде. От так. Морковочку. Яку в любе время года, конечно, если замете мороз, то есть задує снігом, розворушувати це неприятно. От тут така мелка. Мелку, от таку меленьку, я знаєте, що принадилась, я її чистю. І як квасю морковку, просто можна на дві части отако розділити і квасити. І потім квашена морковка ніхто не пробував. Ви пробували тільки мариновану ту з уксусом, да? От. А може хто і пробував квашену. Отак квашена
И получается тоже вкусно їсти. Вообще квашені продукти більше полезніші, чем именно с уксусом мариновані. Уксус він не дуже та. Вкусно, приятно, но не забуваємося, що на столах праздничных Новый год, Рождество, и так праздничные столы. Если у вас изобилие, например, мяса, рыбы, колбасы, рулета, холодцы, жаркое, котлеты, значит, лучше не именно кушать салаты, вот оливье, шуба, да, где такие там мимозы всякие, где присутствует майонез, а именно квашеные. Квашеные помогают лучше расщепляться продуктам питания, вот, а именно мясо, яке переваривается, как тяжелый белок, переваривается 8-9 часов, плюс же ці ще салати у нас обогащені і голландськими сирами, і яйцом, так що от, лучше кушать квашені продукти. Взагалі-то вийшла я вам показати на даний момент, яка морковка. І копала я морковку, теж було, по-моєму, 8 или 9 мороза, сніга не було, сніга не було, копала я морковку, між прочим, нормально. Все отлично. Ну, це все зависить, який регіон, яка страна. Тому що є такі страни, які жителі стран, які мене дивляться, у них там такий мороз, що, можливо, і на метр промерзла земля. Да і у нас були такі зими, що на 80 сантиметрів земля промерзала. От, і навіть в людей розмаражувалась вода, тобто водопроводи, тобто земля, в землі труби. Вот, и потом они сидели полтора месяца десь без воды. Так что воду, если вести, мы тоже вели воду. Мне говорили, да не надо так глубоко копать, потому что земля у нас юг Украины не промерзает. Ну, была такая, ух, менюхи мои пришли. Чего вы сюда пришли? Да я, там и они, курочки мне мясные. Вот. Мне тоже говорили, не надо так сильно глубоко траншеи копать, земля у нас не промерзает. Ну, все-таки у тих ледаченьких, хто промерзла. А я копала земля, значить, траншеї ми робили. От йолки запачкала руку. Траншеї ми робили 1,50 м. От так должна бути траншея. І все, і будемо сидіти тоді з водою. От гляньте, прийшли. Прийшли мої міні-м'ясні. Петух привів дві куриці, і от вони кльокають. Ой, не можуть вони без цієї Лени. Так, все, дівчатки мої, мальчики. Продовження я покажу, вже в дом зайду по цієї морковці. Хоча зараз візьму, вимию руку і треба буде ще накопати, тому що то мало. Кс-кс-кс. Як сохранить морковочку, щоб вона у нас була сочна, сладка, не в'явша на протяженні всієї зими? Ніша, розкажи нам, як нам сохранить морковку? Беремо вила, йдемо на огород 3 января і копаємо морковку. От така косата красавица живе у нас в огороді. Будемо делать свіжий сок, салатики і кормить наших перепелочек і кроликів.